Добрий вечір, Одещина. У області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні відвідав Роздільнянські та Подільські райони, де спільно з головами районних військових адміністрацій перевірив готовність фортифікаційних споруд та оборонних рубежів на кордоні з Придністров'ям, дав доручення привести їх у належний стан. Також оглянув новозбудовану школу та ознайомився з роботою місцевої швейної фабрики. Наразі існують побоювання мешканців Одещини щодо припинення водопостачання в регіоні. Вони є безпідставними. Ми проводимо превентивні заходи щодо налагодження резервного водопостачання, щоб у випадку пошкодження мережі всі мешканці були забезпечені водою. Разом до перемоги, тихая вам ночі. Все буде, Україна!